У 1935 році правитель СССР Сталін кинув своїм підлеглим новий лозунг. Він заявив про те, що комуністи мають активно вивчати історію більшовицької партії, а також боротися проти будь-яких спроб троцкістів сфальсифікувати історію більшовизму. Першим на цей лозунг вождя відгукнувся лідер Совєтської Грузії Лаврентій Берія. Він видав книжку «Допитання про історію більшовицьких організацій у Закавказі». Цією книгою він показав свою вірність вождю і суттєво збільшив свої шанси на те, щоб у майбутньому перебратися до Москви, де міг би отримати набагато більше влади, ніж уже мав у Закавказі. Лаврентій Павлович Берія народився 29 березня 1899 року на заході Грузії. Його батьки були бідними селянами, а за походженням вони були мегрелами. Мегрели – це народність у Грузії, яка дуже споріднена з грузинським народом. Батьки Лаврентія дуже хотіли, щоб їхній син вибився в люди. І тому, попри свою бідність, вони всіляко намагалися просунути його вперед і дати йому якомога кращу освіту. Спершу Лаврентій навчався в Сухумі, а потім перебрався в Баку, де він вступив до Бакинського середнього механіко-технічного будівельного училища і успішно його закінчив та отримав диплом техніка-архітектора. Лаврентій зміг виправдати сподівання своїх батьків. Він у Баку почав працювати у нафтовій компанії Нобелів. Так, це ті самі Нобелі, з яких походить Альфред Нобель, завдяки якому, власне, і є взагалі зараз Нобелівські премії. Життя в юнака йшло достатньо таки добре, робота в нього була, грошей в нього було вже достатньо, і він навіть почав уже утримувати своїх матір і глухоніму сестру, які перебралися до нього в Баку. І в цілому можна сказати, що навряд чи взагалі Лаврентій Берія став би якимось політичним діячем і взагалі став би якимось страшним негідником. Міг би і далі продовжувати успішну кар'єру в нафтовій промисловості. Однак в 1917 році в Російській імперії вибухнула революція, сама імперія почала розвалюватися, на її уламках почали виникати різноманітні національні держави, зокрема і в Азербайджані, де було створено Азербайджанську Демократичну Республіку. І ось в Азербайджанській Демократичній Республіці, як у будь-якій державі, звичайно, що існували свої збройні сили, існувала своя розвідка і контррозвідка. І ось на службу в азербайджанську контррозвідку в 1919 році вступив Лаврентій Берія. Взагалі цей період його життя покритий мороком. Власне, сам Берія пізніше, коли вже керував Закавказзям, мав достатньо часу, щоб знищити будь-які компрометуючі документи. А пізніше він взагалі просто-напросто знищив і всіх тих людей, які могли його скомпрометувати, або взагалі всіляко виступали проти тієї офіційної версії його біографії, яку сам Берія активно просував. Сам Берія у своїх різноманітних автобіографіях і анкетах стверджував, що з 1917 року був членом більшовицької партії. І навіть за завданням більшовицької партії він навіть в тому році виїжджав на Румунський фронт і вів там антивоєнну більшовицьку пропаганду. Потім начебто він повернувся назад у Баку, де він успішно був одним з лідерів більшовицького підпілля. Проте якоїсь конкретної інформації, як взагалі з яких обставин Берія потрапив у більшовицьку партію, немає. А от те, що він служив у контррозвідці Азербайджанської Демократичної Республіки, це відомо. Сам Берія взагалі-то не дуже то і приховував цей факт. Він заявляв, що в контррозвідку він вступив за вказівкою бакинських більшовиків, а конкретніше Мікояна, теж одного з майбутніх поплічників Сталіна. Ну і, мовляв, на цій роботі в контррозвідці Берія робив усе можливе, щоб розвалити цю азербайджанську контррозвідку і всіляко допомогти більшовикам окупувати Азербайджаном. З азербайджанської контррозвідки Берія пішов дуже вчасно. Він пішов з неї в березні 1920 року. А вже через місяць Красна Армія окупувала Азербайджан і встановила там совєтську окупацію. Ну а Берія нікуди не дівся. Він вже став служити повноцінно новому більшовицькому режиму. І він вже на той час він вже дійсно був у більшовицькій партії.
І він був відправлений на підпільну роботу в Грузинську Демократичну Республіку, ще одну незалежну державу Закавказя. Однак там, зразу ж, як тільки він приїхав у Грузію, він був заарештований, перебував у в'язниці, потім він був вигнаний з Грузії, депортований назад в Азербайджан. Ну і за деякими даними, Берії тут допоміг Кіров, який тоді був постійним представником, повноважним представником Совєтської Росії у Грузії, так би мовити, послом більшовицької держави в Грузії. І паралельно з цією начебто дипломатичною роботою він займався підготовкою більшовицького заколоту всередині Грузинської Демократичної Республіки. Далі Берія знову перебуває в Азербайджані. Спершу він працює у Центральному комітеті Комуністичної партії більшовиків Азербайджану, а потім він потрапляє в азербайджанську ЧК, Азербайджанську чрезвичайну комісію по боротьбі з контрреволюцією, спекуляцією, бандитизмом і так далі. Таке було місцеве відділення всеросійської ЧК, створеної ще в грудні 1917 року, яку очолював, відповідно, Дзержинський. А от азербайджанську ЧК очолював такий собі Мір Джафар Багіров. Теж дуже феєричний персонаж. Одні його називали азербайджанським Сталіним, інші азербайджанським Берією. Людина теж дуже мутненька, так би мовити, тому що за однією з версій, взагалі, Мір Джафар Багіров був азербайджанським націоналістом. І коли вже з'явилася загроза того, що більшовики захоплять Азербайджан, він убив свого брата-більшовика, привласнив його документ і почав жити під його ім'ям. І, власне, завдяки цьому він і став працювати в азербайджанській ЧК. Це був кар'єрист, провокатор. У нього з Берією дуже дружні стосунки зав'язалися, і в подальшому вони постійно один одному допомагали. Власне, і в 20-х роках Багіров дуже допомагав Берії, якщо той потрапляв у якісь халепи, то той йому дуже допомагав і всіляко його просував вгору кар'єрними східцями. У січні 1922 року Багірова тимчасово відсторонили від посади голови азербайджанської ЧК. І деякий час Берія теж очолював азербайджанську ЧК. Однак потім він вже через декілька тижнів був звільнений з цієї посади. В тому ж таки 1922 році Берія бере активну участь у боротьбі з азербайджанськими повстанцями, які боролися проти совєтської окупації. Потім в листопаді того ж таки року його призначають начальником секретно-оперативної частини і заступником голови ЧК вже Грузинської ССР. На той момент уже Грузія була окупована совєтськими більшовиками. Більша частина грузинських більшовиків – це вже були достатньо таки досвідчені діячі революційного руху, які ще з кінця 1890-х років були в більшовицькому русі. Будум Дівані, Орех Халашвілі, Махарадзе та інші більшовики. І от вони дуже негативно ставилися до Берії. Вони, по-перше, вважали його вискочкою, по-друге, вони йому не довіряли через те, що він служив в азербайджанській контррозвідці. І, так би мовити, він ж був ворогом деякий час, виходить, совєтської влади, а тут тепер служить ще й в такій відповідальній структурі, як ЧК. Однак Берії дуже пощастило, тому що в 1924 році в Грузії вибухнуло народне повстання проти совєтської окупації. Це повстання очолював комітет з питання незалежності Грузії. Ще й підтримували грузинські мігранти з Грузинської Демократичної Республіки. Тобто йшла боротьба за відновлення незалежності грузинської держави. І от Берія брав активну участь у придушенні цього антисовєтського повстання. Завдяки цьому він був нагороджений орденом Червоного прапора Совєтського Союзу, загальносоюзним орденом, тому що за рік до цього він був нагороджений орденом бойового червоного прапора Грузинської ССР. Власне, позиції Берії після цього дуже зміцніли, плюс до всього він і сам всіляко намагався показати себе як героя. Власне, не дивно, що він організовував взагалі провокації, коли начебто на нього замахи робили, але так стріляли, що в нього не попали, то там хтось стріляв у нього, то хтось міст намагався в горах там підірвати з ним, то якась банда на нього намагалася напасти. Берія любив всякі провокації, і він всіляко таким чином показував, що він в Грузії такий найголовніший фактично більшовик, його всі антисовєтчики не люблять. В 1926 році Берія вже став головою головного політичного управління при Совнаркомі Грузинської ССР. ЧК перейменували в ГПУ, ОГПУ, навіть Об'єднане государственне політичне управління. І Берія, він же став не тільки головою ГПУ Грузії,
А ще й він був заступником повноважного представника ОГПУ по Закавказю і заступником взагалі голови ГПУ по Закавказькій Федерації, тому що з 1922 по 1936 роки в рамках Совєтського Союзу існувала не тільки РСФСР, Російська Федеративна Республіка, а ще й Закавказька Федерація, в склад якої входили Грузинська, Азербайджанська і Вірменська Совєтські Соціалістичні Республіки. А в 1927-1930 роках одночасно Берія був і народним комісаром внутрішніх справ Грузинської ССР. Вище ми говорили про те, що Берія брав активну участь у придушенні повстання грузин, які намагалися відновити незалежність Грузинської Демократичної Республіки. Що цікаво, сам Берія був одружений з племінницею міністра, одного з міністрів Грузинської Демократичної Республіки. І при цьому ніхто якось до Берії взагалі навіть не намагався щось йому сказати, що, мовляв, його дружина, родичка класово ворожого елемента. Ну і, власне, вже якось до початку 30-х років вже забулося те, що Берія був працівником азербайджанської контррозвідки. Лаврентій Павлович хотів більше влади. Він хотів стати лідером, якщо не всього Закавказя, то принаймні Грузії. І він правильно зрозумів, що для цього йому необхідні зв'язки зі Сталіним. І він також чудово знав, що в Сталіна дуже погані відносини з грузинськими більшовиками, та й взагалі з усіма закавказькими комуністами, тому що там дуже багато було людей, які пам'ятали ще ті часи, коли Сталін був ще ніким, коли він був просто-напросто звичайним грабіжником, і що вони ще були небезпечними свідками, які могли, відповідно, всю там офіційну біографію Сталіна спростувати. Він вже почав будувати свій культ особистості. Ну і плюс до всього, багато хто серед закавказьких більшовиків не погоджувався з його національною політикою в питанні колективізації, вважаючи, що в Закавказі взагалі, де там свої кліматичні умови, населення там різноманітні, там теж свої умови, і ті умови, які Сталін каже по колективізації, їх просто фактично неможливо буде реалізувати в Закавказі, що це тільки приведе до руїни цього краю. Ну і, власне, в значній мірі так і сталося. Берії вдається познайомитися зі Сталіним ближче завдяки тому, що Сталін приїжджав в Грузію, а саме в Абхазію, на дачу. Ну а Берія, як керівник ГПУ всього Закавказя, відповідно, він відповідав за безпеку цього дуже важливого, звичайно, що об'єкту. Ну і таким чином він зміг зі Сталіним познайомитися. Плюс до всього він навіть організував, знову ж таки, провокації. Наприклад, була така історія, коли хтось спробував начебто застрелити Сталіна, однак Берія тут бігом став перед вождем і його врятував від кулі, але щось куля ні в Берію, ні в Сталіна не попала. Ну і ще там були деякі провокації, але Сталін таким чином побачив, що Берія дуже вірний йому. Плюс до всього Берія повністю підтримував його політику. Ще, до речі, Берії допоміг керівник Абхазії Нестор Лакоба, дуже поважний більшовик, в якого були дружні відносини зі Сталіним, але це потім не завадило ніяк Сталіну прибрати взагалі цю людину. І ось через Лакобу теж Берія зміг ще ближче до Сталіна просунутися. Ще він всіляко говорив, що от перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків Грузії Лаврентій Картвелішвілі є там антисовєтським елементом, що він проти Сталіна в опозиції. До речі, цей Картвелішвілі свого часу брав участь в більшовицькій агресії проти УНР і деякий час в Україні працював. І ось нарешті Картвелішвілі був знятий з посади, а 14 листопада 1931 року Лаврентій Берія став першим секретарем ЦК Комуністичної партії більшовиків Грузії. Одночасно з цим, наступного 1932 року, він ще й став першим секретарем Закавказького крайкому ВКПБ. Таким чином він став керівником не тільки Грузії, а ще й Азербайджану і Вірменії. Правда, за Азербайджан він не дуже то і переймався, тому що лідером Компартії Азербайджану з 1933 року і впродовж наступних 20 років був його добрий друг Багіров, який повністю там, відповідно, політику проводив. Що ж стосується Вірменії, то вірменський партійний керівник Агасі Ханжнян підтримував репресії, теж старався всіляко вислужитися перед Берією. Ну, ми ще побачимо, що потім з цим Ханжняном станеться. Ставши повноцінним господарем Закавказя, Берія почав, звичайно, що створювати свій культ особистості, культ особи. Так само, до речі, Багіров робив. Та й взагалі, тоді в 30-х роках багато таких керівників союзних компартій, вони
теж намагалися копіювати Сталіна, теж свої культи особи робили. Ну, правда, більшість з них потім ці партійці були знищені. В честь Берії почали називати вулиці, стадіон у Тбілісі, плюс ще Берія був відомим фанатом грузинської футбольної команди «Динамо». Навіть дитяча залізниця була побудована і названа теж на честь товариша Берії. Про Берію постійно писали в газетах, головна газета «Закавказя», «Зоря Сходу», писала постійно про нього статті, колонка була, в якій там різноманітні матеріали були. Берія називався там великим стахановцем, великим соратником Леніна Сталіна, видатним більшовиком. Всіляко, знову ж таки, він просував свій культ особи. Берія чудово розумів, що дуже добре йому вдасться догодити Сталіну, якщо з'явиться якесь обґрунтування тієї офіційної позиції, яку Сталін уже почав просувати, про те, що саме він, Сталін, був лідером взагалі всього більшовицького підпілля Закавказя, що він був найвидатнішим взагалі революціонером. І Берія йшов, щоб все це зробити. Для початку він змусив старих грузинських більшовиків Махарадзе, Еліаву, Ора Хелашвілі, Цхакаю покаятися, визнати в тому свої помилки. Вони були оголошені націонал-ухильниками, ворогами совєтської влади, ну, пізніше більшість з них буде знищена. І далі, в 1934 році, Берія викликав до себе ректора Тбіліського університету Малакію Торошелідзе. І він дав йому завдання написати книжку про перші більшовицькі організації Закавказя. Ну і причому в цій книжці мало би розповідатися, що всі більшовицькі організації Закавказя створив Сталін. І, власне, вся історія більшовицького руху у Закавказі, вона тільки навколо Сталіна і обертається. І Торошелідзе почав активно, звичайно, що писати цю книгу, але з самого початку було зрозуміло, що буде підписана ця книга не його іменем, а іменем саме Лаврентія Берії. Паралельно йшла фальсифікація взагалі будь-яких історичних джерел, точніше, навіть знищення взагалі відбувалося всіх документів, які могли скомпрометувати Сталіна. Також Берія під час роботи над цією працею наказав вести, так би мовити, ну не сказати, що це ще не були допити, але розмови, так би мовити, з старими більшовиками, якимись робітниками Баку, Тбілісі. Ну, звичайно, що вони всі давали потрібні свідчення, що Сталін був організатором всього і так далі і тому подібне. Потім на допомогу Торошелідзе ще й дали Ернеста Бедію, не Берію, а Бедію, ще одного партійця, який теж йому всіляко активно допомагав в написанні необхідної версії історії. Потім Берія ще й авторів цієї майбутньої книжки відвіз у Москву, де вже їх Сталін особисто проконсультував, як треба необхідно все написати. І ось нарешті влітку, в липні 1935 року у Тбілісі відбувається засідання Тбіліського партактиву, і там впродовж 2 днів Берія читає доповідь під назвою «До питання про історію більшовицьких організацій Закавказя». Ну і потім ця доповідь буде в газеті «Правда» опублікована, далі вона вже окремою книжкою вийде, і почнуться її перевидання там кожного року, взагалі це стане взагалі мало не квитком Берії на всесоюзному рівні. Тому що про нього вже скрізь стали говорити. І в усіх республіках почали видавати цю книгу. Правда, я думаю, що навряд чи можна в яких-небудь там бібліотеках чи навіть в букіністів знайти її книжку, тому що, скоріше за все, що, звичайно, що всі тиражі були знищені після того, як Берія був оголошений ворогом народу. Весь зміст цієї книжки можна лише кількома словами описати, що Сталін був величезним генієм, титаном, борцем проти царизму, і взагалі весь більшовизм в Закавказі – це виключно Сталін і все. Ну а в наступні роки вже почнеться ліквідація тих людей, які могли би якось взагалі суперечити цій офіційній позиції. І ще ж, до речі, цих авторів, реальних авторів цієї історичної фальшивки буде знищено. І відповідно тільки вже після 20-го з'їзду КПСС стане відомо, що не Берія взагалі-то писав цю книжку. Звичайно, що Лаврентій Берія був активним діячем сталінських репресій. Всі репресії у Закавказі взагалі організовувалися 2 людьми – Берією і Багіровим. Ну, Багіров в Азербайджані терором займався, ну а Берія загалом Грузія і Вірменія були якраз під його ударом.
Взагалі, що стосується репресивної діяльності Берії в Закавказі, то це феєрична взагалі історія, тому що він собі дозволяв стільки, скільки ніхто не дозволяв, ні в НКВД, ні інші партійні працівники Берія. Взагалі тут дуже було багато резонансних справ взагалі з цим товаришем. От одна з таких чи не найрезонансніших історій – це вбивство першого секретаря Центрального комітету комуністичної партії більшовиків Вірменії Агасі Ханджняна. Він не був там якимсь там противником Сталіна чи Берії, він всіляко підтримував їхню політику, підтримував колективізацію. Однак потім він впав у немилість до вождя. Плюс Берія хотів поставити на чолі Вірменії свою людину, Арутюнова, і він, власне, це і зробить, правда, трошечки пізніше, не зразу, через декілька років. І ось 11 липня 1936 року головна газета Совєтського Закавказя «Зоря Сходу» повідомляє про смерть секретаря ЦК КПБ Вірменії товариша Хаджняна. І ця смерть сталася 9 липня 1936 року в результаті акту самогубства. При цьому в газеті цей некролог був підписаний Закавказьким крайкомом ВКПБ, а керівником цього крайкому, звичайно, що був Берія. І от вказувалося, що цей акт самогубства був проявом слабкодухості, і взагалі, що Хаджнян допустив ряд політичних помилок, ну, ще на додачу він ще й був важкохворий, в нього був туберкульоз, і тому, мовляв, він не захотів взагалі якось по-більшовицьки виправляти свої політичні помилки і вирішив застрелитися. Однак все виявилося абсолютно інакше. Все відбувалося в кабінеті Лаврентія Павловича Берії. Того дня 9 липня 1936 року Хаджняна до себе викликав у свій кабінет у Тбілісі Берія, і після цього Хаджняна більше ніхто не бачив. Вважається, що це вже в 50-х роках стало відомо, що Берія сам почав вимагати від Хаджняна, щоб той застрелився, інакше по нього прийдуть НКВДшники. Хаджнян не захотів, ну а потім Берія в нападі люті взяв і застрелив взагалі цього партійця, потім наказав своїм охоронцям забрати труп, відвести додому до Хаджняна, ну і все зробити так, начебто Хаджнян сам покінчив з собою. В тому ж таки 1936 році Берія розправився з керівником Совєтської Абхазії Нестором Лакобою. Знову ж таки, це був заслужений більшовик, дуже така відома особистість в більшовицькому середовищі. Ну і взагалі він, власне, Совєтську Абхазію, власне, створив фактично він. Він був організатором взагалі створення Абхазької автономної Совєтської Соціалістичної Республіки. Довгий час він перебував у дружніх стосунках зі Сталіним. Ну, а потім, як завжди, як це часто з вождем бувало, вже Сталіну якось вже не захотілося далі спілкуватися з цим Лакобою. І ось в 1936 році Лакоба помер після того, як відвідав у Тбілісі Лаврентія Берію, сходив до нього на квартиру. Власне, перед цим декілька місяців Берія всіляко пресував Лакобу, звинувачував його в антисовєтській діяльності, в ухильництві, всіляко Лакобу критикували. Правда, не остаточно, там ще із посад його ніяких ще не знімали. Ну, а потім Берія запросив Лакобу, начебто до себе в гості, давайте примиримось. Лакоба прийшов і далі вже звідти, з будинку Берії, він вийшов уже в дуже жахливому стані і дуже швидко помер. Виявилося, що Берія просто-напросто отруїв Лакобу. А після цього було повністю репресовано всю його сім'ю, всіх його родичів, когось розстріляли, когось посадили в табори. Лакоба був посмертно оголошений ворогом народу, так само, як, до речі, і Хаджнян. Новим керівником Компартії Вірменії після цього, як було вбито Хаджняна, став Аматуні Аматуні. Однак він вже в наступному 1937 році стараннями Берії був розстріляний. У 1937 році Берія влаштовує повний погром взагалі більшовиків Грузії. Передусім знищуються всі ті люди, які могли якось компрометувати Сталіна, ті, хто були в поганих стосунках з ним, та й з Берією теж. Були знищені, зокрема, Будумдівані, Еліава, Окуджава, Орахилашвілі. Картвелішвілі було теж схоплено, при тому, що він в 1937 році перебував у Криму, був керівником Кримського обкому ВКПБ. Однак Берія наполіг на тому, щоб Картвелішвілі викликали в Москву і вже там арештували, ну і потім його теж розстріляли. Ну, звичайно, що в кращих традиціях Сталінщини відбувалося знищення не тільки цих всіх людей, а їхніх родичів, знайомих, друзів, вже повністю під корінь їх знищував. Ну, а Берія всіляко просував своїх людей і на партійні, і державні взагалі посади, і в НКВД теж просував Кобулових, Меркулова просував, там Рапаву.
Цанаву та багатьох інших своїх соратничків. У червні 1937 року в розпал репресій відбувся пленум ЦК ВКПБ. На ньому, зокрема, виступав Народний комісар охорони здоров'я СССР Камінський, який в 1920 році був керівником комуністичної партії більшовиків Азербайджану. І він якраз займав цю посаду тоді, коли Берія начебто вже перестав працювати в азербайджанській контррозвідці і перебував у в'язниці в Грузії, а потім знову став працювати в Азербайджані. І от на пленумі ЦК Камінський прямо заявив, що Берія є шпигуном азербайджанської контррозвідки, був свого часу, взагалі дуже підозрілий тип, і взагалі було б добре його посадити. В той же день Камінський був заарештований, незабаром він був розстріляний, і вся його сім'я також була репресована. І тому хто його знає, що цей Камінський хотів таким чином показати. Можливо, він щиро вірив у те, що вороги народу кругом є, і хотів вислужитися перед Сталіним. Ну, а в результаті Сталін вже зробив на той момент ставку на Берію, який повністю вже показав свою лояльність, і тому вождь вирішив його вже активно просувати і з Закавказя перевести його на керівну роботу в Москву. 22 серпня 1938 року Берія був призначений першим заступником Народного комісара внутрішніх справ СССР Єжова. Сам Єжов ще декілька місяців залишався керівником НКВД, однак Сталін у нього поступово вже забирав будь-які взагалі важелі впливу у цій організації. Доля Єжова вже була вирішена. Він вже виконав свою роботу, організував великий терор, і тепер його можна було ліквідувати. Ну і Берія таким чином поступово починає отримувати контроль над НКВД. При цьому зовні він говорив, що не дуже радий, мовляв, він же все ж таки керував Закавказям усім, а це ж величезне пониження, що він тепер просто-напросто навіть не народний комісар, а всього-навсього заступник, пониження. Але насправді це було набагато більше, ніж він мав у Закавказі. Берія ще й став керівником Головного управління державної безпеки СССР, НКВД СССР, це вже станеться в вересні 38-го. Тобто Берія отримає поступово контроль і над слідчим НКВД, над ГУЛАГом, над взагалі всім апаратом масових репресій. В листопаді 1938 року Єжов був знятий з посади Народного комісара внутрішніх справ СССР. Ну а Берія тепер вже став повноцінним наркомом внутрішніх справ. Починається так звана Беріївська відлига, хоча це такий умовний термін. Просто-напросто Сталін по своєму плану вирішив зробити так, щоб усі вважали Єжова відповідальним за масові репресії, що він негідник, що Сталін хороша людина, просто негідник Єжова, його тут неправильно зорієнтував, багато людей невинних загинуло. І так, дійсно, почав випускати людей. За різними даними, до 150-200 тисяч чоловік було навіть випущено з в'язниць в 1939-1940 роках. Ну і часто це взагалі пов'язували з Берією. Хоча одночасно з цим у січні 1939 року Сталін видав відповідний директивний лист до взагалі всіх парторганізацій. І в цьому директивному листі він офіційно санкціонував, дав дозвіл НКВД на використання катувань для того, щоб вибивати зізнання з ув'язнених. Ставши наркомом внутрішніх справ СССР, Берія почав ліквідацію людей Єжова і замість них почав вже висувати своїх людей. Це Деканозов, Меркулов, брати Кобулови, знову ж таки Цанава, Рапава та ряд інших людей, яких Берія з собою привіз із Закавказя. Ну, він почав їх на різноманітні керівні посади відправляти. Там хтось очолив якесь обласне управління НКВД, хтось, як от, наприклад, той же Цанава, він став народним комісаром внутрішніх справ Білоруської ССР. Меркулов став начальником Головного управління державної безпеки НКВД СССР. І почалася ліквідація людей Єжова. Тому що одним з таких формальних приводів для початку репресій проти людей Єжова стало те, що в листопаді 1938 року нарком внутрішніх справ Української ССР Успенський, розуміючи, що його так чи інакше арештують, спробував розіграти своє самогубство. Вдав там одяг свій, кинув біля Дніпра, передсмертну записку залишив, написав, що він вирішив втопитися. Насправді він втік з України, десь там на Урал, намагався переховуватися. Правда, він потім вже весною 1939 року буде заарештований, і сам Берія буде офіційно його, власне, допитувати. Ну, а потім, в тому ж таки 1939 році буде заарештований і сам Єжов, і Френовський, його заступник, і всі взагалі люди Єжова будуть зачищені протягом 39-40 років і будуть знищені всі ці люди, там, ну, крім деяких слідчих, яких там Берія залишив, тому що вони були дуже хорошими катами, і вони йому теж дуже були потрібні.
Паралельно продовжувалися взагалі ті репресії, які раніше були, зокрема і в Червоній армії, і щодо інтелігенції. Так, наприклад, саме Берія вів слідство проти маршала Совєтського Союзу Блюхера, про якого, до речі, у мене на каналі вже є відео, посилання на нього в описі, обов'язково його подивіться. І Берія, власне, закатував Блюхера, забив його до смерті в листопаді 1938 року. Також Берія був одним з організаторів репресій в Народному комісаріаті закордонних справ СССР. Зокрема, він всіляко копав проти Народного комісара закордонних справ СССР Литвинова. Правда, того не арештували, однак з посади зняли. Ну і ще й Молотов теж активно допомагав тут Берії, бо Молотов якраз у травні 39-го став ще за сумісництвом і наркомом закордонних справ. То Берія успішно зробив ще й погром совєтських дипломатів. Продовжувалась, звичайно, що боротьба з інтелігенцією, теж, власне, і в Закавказі теж Берія чимало там письменників знищив, поетів, прозаїків і так далі і тому подібне. Серед жертв, таких найвідоміших жертв його репресій, власне, вже коли Берія став керівником НКВД, наприклад, був відомий совєтський театральний діяч і режисер Всеволод Меєрхольд, який буде заарештований в 39-му році, в лютому 40-го року заарештований, його будуть жорстоко катувати. Ну, ще Михайло Кольцов, такий відомий совєтський діяч, такий сатирик, письменник, який довгий час він всіляко підтримував Сталіна, був знаряддям його політики, підтримував репресії, і от прийшов добрий товариш Берія, дістав компромат на Кольцова, ну а саме там різноманітні записи заарештованих людей, які обмовили Кольцова. Ну і того, попри те, що він перед цим брав участь у громадянській війні в Іспанії, все одно заарештували і розстріляли. Ну, ще Ісаак Бабель був знищений, ну і не тільки вони, чимало було знищено, знову ж таки, митців, письменників по всьому Совєтському Союзу. У 1939-1941 роках відбувається новий період активної діяльності Берії, пов'язаний, власне, вже з початком Другої світової війни. Детально все це розбирати я не буду, лише коротко все ж таки зазначу основні злочини Берії того часу. Зокрема, це, наприклад, в Західній Україні, Західній Білорусі в 1939 році після їхньої окупації совєтською армією почалися масові репресії, зокрема багато політичних діячів. Було заарештовано часів ЗУНР, часів Білоруської Народної Республіки, вони теж заарештовувалися, хтось розстрілювали, когось у Сибір засилали. На совісті Берії, зокрема, наприклад, загибель сина Івана Франка, Петра Франка в 1941 році, академіка Кирила Трильовського, який теж був знищений, теж Західної України, Михайла Донця, оперного співака, це вже в 1941 році вони будуть знищені, та і не тільки вони, дуже багато було, на жаль. Не Трильовського, а Студинського переплутав. Потім ще були депортації Західної України, Західної Білорусі, окупованих Литви, Латвії, Естонії, з Молдови, Бессарабії, Північної Буковини. Власне, такий пік цих депортацій був якраз у червні 1941 року, перед початком війни з нацистською Німеччиною. Що знову ж таки вказує на те, що Совєтський Союз готувався до превентивного удару і просто, як вони любили казати, зачищав свої тили від небажаного населення, яке могло би стріляти в спину совєтській армії і підтримувати нацистів. Ну, звичайно, що Берія займався організацією депортації народів. Ну, це тільки стане початком, далі буде ще більше, на жаль, депортацій, якими він буде керувати. Далі відома Катинська справа розстрілу військовополонених офіцерів, поляків, польської військової еліти, та й не тільки військової еліти, тому що там були ж не тільки офіцери, а й були мобілізовані до армії представники інтелігенції, там були і митці, і лікарі, вчителі, освітяни, дуже було багато людей. Ну, крім Катині, ми ще маємо згадати, що в Старобільську ж теж трималися польські офіцери, теж відбувалося їхнє знищення на території тодішньої Української ССР, і в ряді інших міст. І потім Сталін і Берія перед головою польського уряду в вигнанні Сікорським в грудні 41-го року вже розводили руками, казали, ми всіх випустили цих людей, коли почалася війна, ми з Німеччиною, ми їх всіх випустили, просто вони ніяк не можуть вибратися з Совєтського Союзу. Вони нахабно брехали голові польського уряду, тому що вони ж чудово самі знали, що всі ці офіцери були знищені за вказівками Сталіна і Берії. В 1940 році було вбито Лева Троцького в Мексиці, це теж дуже відома історія, ми не будемо на цьому дуже сильно акцентуватися, вбили його людорубом, певною мірою, звичайно, що заслуговував на це, власне, він сам у цьому винний, сам створив совєтський режим, тому і прилетіло від створеного ним же ж дітища. У червні 1941 року нацистська Німеччина нападає на СССР. На початку війни становище було катастрофічним, і навіть Сталін наказав Берії, щоб той прозондував через посла Болгарії в СССР
Чи може нацистська Німеччина, які умови, на яких нацистська Німеччина готова припинити війну проти СССР? Ну, а Берія цю справу доручив Судоплатову, відомому чекісту, вбивці Коновальця. Ну і Судоплатов багато років працював при Берії. Що цікаво, він ж почав працювати ще за Єжова, але він пережив репресії, Берія його зберіг як цінного відповідного співробітника. Проте, окрилений своїми успіхами, Гітлер не захотів вести будь-яких переговорів зі Сталіним. Він вважав, що Совєтський Союз от-от буде знищений. Натомість Берія досяг набагато більших успіхів на своєму традиційному місці роботи, а саме по справах, пов'язаних з репресіями. А якраз на фоні взагалі невдач Червоної армії можна було легко там будь-якого генерала заарештувати там і знищити. Знову ж таки, розправа над командувачем Західним фронтом Павловим, його начальником штабу Климовських та рядом інших генералів в липні 41-го року, які були заарештовані і розстріляні. Ряд страт високопоставлених офіцерів на Північно-Західному фронті, на Південному. Ще треба знову ж таки ще згадати про те, що Берія ще перед самим початком війни з нацистською Німеччиною почав розкручувати так звану авіаційну справу. Ну тут, правда, вже було з чого починати взагалі розкручувати цю справу, бо був дуже серйозний привід для початку цих репресій. У травні 1941 року сталася дуже резонансна подія, буквально там трошки більше за місяць до початку війни, коли німецький літак перелетів через Білорусь, через західні райони Російської Федерації і прилетів у Москву. І це було взагалі величезною несподіванкою, він прилетів і ні ППО, ні авіація совєтська нічого не змогли зробити. Ну і після цього почалися вже такі дуже сильні арешти взагалі керівників совєтської авіації. Плюс до всього ще й начальник ВПС Червоної армії Речагов теж виявився бездарним воєначальником. Він був прекрасним льотчиком, але не міг командувати взагалі. ВПС йому й 30 років не було, він вже керував такою складною машиною, і звичайно, що в нього нічого не виходило. Ну і в результаті вже до початку німецького вторгнення було дуже багато людей заарештовано. Зокрема, був заарештований Смушкевич, Локтіонов, це був попередник Речагова, потім сам Речагов буде в червні 41-го заарештований. А далі взагалі будуть арештовані фактично командувачі ВПС всіх фронтів. Ну, майже всіх будуть заарештовані командувачі ВПС Південно-Західного, Західного фронтів, Північно-Західного, Північного, ні, не Північного, а там 7-ї армії, так, буде теж заарештований. На Західному фронті там НКВДшники спробують заарештувати генерала Копця, начальника ВПС фронту, однак він за невідомих обставин буде чи вбитий під час затримання, або покінчить з собою. А от його наступник Таюрський, який очолив ВПС Західного фронту, він буде таки заарештований. Разом з командиром однієї з авіадивізій Західного фронту, генералом Черних. Ну і ще відбудуться арешти ряду конструкторів, військових взагалі. Буде ще заарештований нарком боєприпасів Ванніков, колишній начальник Генерального штабу Червоної армії, генерал армії Мерецьков, та ряд інших високопоставлених воєначальників і керівників совєтської військової промисловості. Власне, ці арешти тривали десь з травня по липень 41-го року. І з усіх цих заарештованих виживуть тільки Ванніков, який потім стане наркомом боєприпасів СССР, а потім знову ж таки разом з тим же Лаврентієм Берією братиме участь в організації взагалі совєтського ядерного проекту. Ну і Мерецьков теж буде випущений, відправиться на фронт, а от решта буде знищена. У жовтні 1941 року, навіть без формального суду і слідства, просто-напросто за вказівкою Берії, буде розстріляна в Куйбишеві, Самара, велика група совєтських воєначальників, серед яких будуть генерали Локтіонов, Штерн, Смушкевич, Речагов, ряд інших воєначальників, причому Смушкевич був двічі героєм Совєтського Союзу. Речагов був героєм Совєтського Союзу, і дружина його теж буде розстріляна, Речагова, теж льотчиця молода. Теж. І це при тому, що німці в той час йшли на Москву, досвідчених воєначальників не вистачало, але при цьому все одно відбувся розстріл такої великої групи командирів. Потім ще в лютому 42-го, якраз на День Червоної армії, до речі, 23 лютого 42-го теж відбудеться ще один масовий розстріл заарештованих генералів Червоної армії. Потім ще в грудні 41-го, січні 42-го року почнуться арешти працівників воєнної академії імені Фрунзе, академії Генерального штабу, викладачів, які будуть звинувачені в тому, що, мовляв, під час евакуації цих навчальних закладів з Москви на схід
Вони вели антисовєтські підозрілі діалоги і говорили про те, що німці б'ють, що вони сильніші за Червону армію. Ну і після цього ці генерали будуть всі заарештовані, і більшість з них загине в катівнях. Серед них, зокрема, буде відомий совєтський воєнний історик на той час генерал Меліков, який написав, зокрема, цілу таку велику працю про оборону Царицини і роль Сталіна в ній, але ця праця ніяк йому не допомогла. В січні 42 року його заарештували, і він 4 роки сидів ув'язнені, його катували, і взагалі там ніякого навіть слідства нормального не було. І врешті-решт у 46-му році він уже помре у в'язниці. Сам Берія під час війни був членом Державного комітету оборони, а в 44-му році став заступником голови цього комітету, а головою цього комітету був Сталін. Взагалі Берія під час війни навіть виїжджав на фронт, що, до речі, не скажеш про Сталіна. Тому що, до речі, Каганович теж виїжджав на фронт, і Молотов, Маленков, ті прямо на фронт там сильно не наближалися, на чолі різноманітних комісій вони виїжджали на різноманітні фронти. Зокрема, той же Молотов, наприклад, в комісії виїжджав в жовтні 41-го року на Західний фронт в розпал німецького наступу. А Сталін сидів з Москви ні ногою не виїжджав. Берія відправився влітку 1942 року на Закавказя. Мовляв, він же ж багато років очолював Закавказя. То, мовляв, він тепер буде відповідальний за те, щоб врятувати його від німецької навали. Якраз в розпалі була німецька наступальна операція Булау. Німецька група армій А мчалася на Кавказ, а совєтські війська відступали, зазнавали величезних втрат. Взагалі був такий ще випадок, коли генерал Шаповалов, командир першого окремого стрілецького корпусу, взагалі на своїй машині переїхав на бік німців. З білим прапором він потім стане одним з діячів Власовської армії. Здається, це був єдиний совєтський генерал, який прямо так відверто не просто там здався в полон, а прямо відверто перейшов зразу на німецьку службу. І ось Берія відправляється на Закавказя. Звичайно, що він до великої паніки довів командувача Закавказьким фронтом генерала армії Тюланєва, який, правда, був бездарним воєначальником. Берія фактично взяв у свої руки взагалі керівництво Закавказем. Якщо говорити про битву за Кавказ, то Берія в ній зіграв насправді величезну роль. З одного боку, він дійсно проявив себе як чудовий організатор. Звісно, йому вдавалося багато в чому стабілізувати ситуацію на фронті. Головне, що він просто лякав командирів. З іншого боку, відбувається, так би мовити, російською мовою це чехарда командирів. Дуже часто в арміях, якщо ви візьмете будь-яку армію Закавказького фронту за 42-43 роки, то там командувачі армій мінялися мало не що декілька місяців. Також в обороні Кавказу від німців брали участь і частини військ НКВД, які підпорядковувалися Берії. Теж там були різноманітні історії, там скандали щодо цього використання військ НКВД. Так чи інакше, але Кавказ вдалося утримати, правда, значною мірою через помилки Гітлера, а не через великі діяння великого полководця Берії. Ще, що безпосередньо стосується бойових дій, треба зазначити ще 2 епізоди, пов'язаних з Берією. Перший – це те, що заступник Берії Іван Масленіков брав участь у війні на командних посадах. Берія всіляко просував цього НКВДшника. Спершу Масленіков командував 29-ю армією, потім він командував 39-ю армією, яку він завів у котел. Під Бєлем ця армія була оточена, знищена, Масленіков був вивезений на літаку з оточення і покинув таким чином армію на призволяще. Після чого Берія домігся того, що Масленіков став командувачем північної групи військ Закавказького фронту, потім він очолить Північно-Кавказький фронт. Потім він буде заступником командувача Ленінградського фронту, командуватиме 42-ю армією, потім 3-м Прибалтійським фронтом, потім буде заступником командувача совєтських військ на Далекому Сході, стане героєм Совєтського Союзу і генералом армії. Правда, пізніше, звичайно, що ця робота з Берією вилізе боком Масленікову. Після падіння Берії Масленіков буде змушений застрелитися, тому що він буде боятися арешту. Ну і ще треба згадати про відомого такого совєтського діяча, генерала армії Штеменка. Власне, Штеменко служив у Генеральному штабі, от Берії його дали як цінного штабіста, коли Берія відправлявся на Закавказя. Ну і Берія примітив цю людину, зрозумів, що з цим хлопцем можна мати справу, він всіляко його став просувати як свою людину в військовому середовищі, як свого власного агента. Ну і Штеменко став, звичайно, що стукачем, доносчиком, а Берія йому відповідь допомагав всіляко, добився того, що Штеменко за рік з генерал-майора доріс до генерал-полковника, став начальником оперативного управління Генштабу. Потім після війни старанням Берії він Генштаб і очолить. Але Сталін, зрозумівши, що Берія таким чином хоче встановити свій контроль над армією, Штеменка зніме з посади. Ну а пізніше, вже після падіння Берії, Штеменка ще й понизять у званні з генерала армії до генерал-лейтенанта.
Потім його теж там у нього буде кар'єра не дуже успішною. Врешті-решт йому потім прийдеться знову служити, і він генерал армії отримає вже знову аж за правління Брежнєва. Ну, знову ж таки, під час Другої світової війни Берія знову займався депортаціями народів. Ну, ми вже говорили про те, він в 39-41 роках цим займався. Ну, а в 44-му, 45-му роках він цим займався вже теж по мірі просування Червоної армії на захід. Тут і депортація калмиків, депортація чеченців, інгушів, депортація кримських татар в травні 44-го року, нові депортації на заході України, на заході Білорусі, в Литві, Латвії, Естонії, в Молдові. Потім ще вже зразу після війни оцих всіх там совєтських громадян, які опинилися за кордоном, хто в німецьких таборах, хто там намагався втекти від совєтів, там донські козаки, там власовці і так далі, і тому подібне, почнеться їхня репатріація. А західні союзники їх всіх видадуть, щоб там не сваритися з дядечком Джо, як вони називали Сталіна, щоб той вступив у війну з Японією. І західні союзники будуть видавати всіх цих нещасних, ну а відомство Берії буде потім їх когось знищувати, когось відправляти в ГУЛАГ. Ну, ГУЛАГ – це взагалі окрема тема, якщо говорити про Берію. Ну, у нас відео все ж таки не настільки там величезне, тут всю його діяльність, злочину важко охопити. Про ГУЛАГ, знову ж таки, треба сказати кілька слів. Це було просто держава в державі, економіка. Совєтська економіка була рабовласницькою. Взагалі, теоретики комунізму говорили, що вони хочуть повернутися там часи, там, коли було первісно общинний лад, демократія була, а в результаті все ж таки совєти зробили так, що відновили навіть не кріпацтво, не феодалізм, а рабовласництво. Ну і ГУЛАГ була своя економіка, і Берія, звичайно, що всім цим керував. Видобуток корисних копалин, будівництво доріг, залізниць, всі там підрозділи, які були в ГУЛАГу, в НКВД, там Гушоздор, наприклад, управління будівництва шосейних доріг, там інші управління. Про це можна говорити дійсно годинами. Ну і на чолі всього цього царства рабів, НКВДшників, конвоїрів стояв, звичайно, що Лаврентій Павлович Берія, який був дійсно, мабуть, після Сталіна наймогутнішою людиною в тогочасному СССР. Берія отримав високе звання Генерального комісара державної безпеки. А в липні 45-го року відбулася переатестація працівників НКВД, вони отримали загальновійськові звання. Ну і Берія таким чином став маршалом Совєтського Союзу. Ну а ще він став героєм соціалістичної праці, був нагороджений багатьма орденами, зокрема полководницьким орденом Олександра Суворова першого ступеня саме за депортацію народів СССР. У грудні 1945 року Берія пішов з посади Народного комісара внутрішніх справ СССР. При цьому він залишився першим заступником голови Совнаркому, а 46 року вже Совміна СССР, тобто першим заступником Сталіна. Попередники Берії на посаді наркома внутрішніх справ Ягода, Єжов, після цього, як втрачали свою посаду, вони йшли в утиль, їх знищували. З Берією було інакше. Берія зайнявся зовсім іншою справою. Він почав керувати совєтським атомним проектом. Це теж дуже величезна історія, думаю, багато хто з вас це знає. Звичайно, що совки вкрали це все в американців, ядерні технології. Ну, плюс і свої були теж науковці, ядерщики, атомники, той ж Курчатов, там інші люди. Ну, в основному, звичайно, завдяки краденим американським технологіям совкам вдалося за достатньо короткий термін добитися достатньо відчутних результатів. Ну, плюс ще родовища урану вони стараннями ув'язнених ГУЛАГу знайшли там на Далекому Сході, в Сибіру. Знайшли, ну, ще в Сілезії теж захоплені в німців і передані поляками теж. Совки в перші роки після війни активно видобували урану. Таким чином, в 1949 році Совєтський Союз таки отримав свою атомну бомбу. І дійсно заслуги Берії в цьому величезні. При цьому всі науковці, які працювали в атомному проєкті, вони відзначали, що Берія дуже так детально входив у всі ці питання. Він турбувався взагалі благоустроєм взагалі всіх цих людей, ну, взагалі їхнім життям, щоб в них все було добре, гроші їм всіляко давав, дачі, машини, премії, всіляко їх спонсорував, взагалі вникав у всі деталі роботи, і взагалі багато хто з тих науковців навіть не могло повірити, що такий страшний чекіст, убивця, Кат Берія, такий чуйний, такий дуже ретельно так тут все робить, вникає в всі справи. Ну, звичайно, як йому не вникати, адже від наявності атомної бомби, звичайно, що залежала влада і Сталіна, і Берії. Паралельно з цим він, звичайно, що не забував про політичне життя, продовжував інтригувати. Якраз після війни почалася знову підкиливна боротьба в совєтському керівництві, тому що всі бачили, що Сталін вже старий. Почалося протистояння різних груп впливу. Одна була Ленінградська, яку очолював Жданова після його загадкової смерті, Кузнєцов. Боролася з групою якраз Берії і Маленкова. Плюс там окремо були Молотов, Мікоян, Хрущов, теж була запекла політична боротьба. Берія зблокувався з Георгієм Маленковим.
Людиною такою абсолютно сірою, навіть на його портрет, коли дивишся, важко посмішку взагалі стримати. Такою людиною абсолютно безхарактерною, безформною людинкою. Такий чоловічок, такий Сталін таких любив висувати. Взагалі треба сказати, що з усіх тих людей, які були в оточенні Сталіна, лише один Берія був явно особистістю. Яскравою людиною, яка мала свої погляди, свої взагалі думки. І при тому він був абсолютно не був комуністом взагалі. Берія ніколи не був комуністом, йому було абсолютно плювати на комуністичні ідеї. Йому взагалі більш явно подобався капіталізм і капіталістичне життя. І взагалі йому соціалізм, ця вся партійщина, все це було взагалі не цікаве. І взагалі він вважав, що компартія взагалі це ніщо. Що треба, щоб реально уряд керував країною, а не партія. Партія це просто збіговисько якихось там крикунів. Він не вірив ні в які комуністичні ідеї. Разом з тим, не можна сказати, що він там був якимось там фанатиком Сталіна, як Молотов. Ні, в Берії були явно свої плани. Він хотів добитися взагалі влади в усьому Совєтському Союзі. І, звичайно, що для цього треба було усунути Сталіна, а перед цим треба було зробити все так, щоб в Сталіна не було будь-яких взагалі можливостей врятуватися. Ну і, зокрема, в цьому теж ця політична боротьба теж відіграла величезну роль, бо Берія разом з Маленковим добилися знищення Ленінградської групи. Вони добилися того, що відбувся процес судовий, Кузнєцов, Вознесенський, ряд інших партійців було знищено. Плюс Берія вів активну боротьбу проти маршала Жукова, намагався свій вплив на Збройні сили Совєтського Союзу поширити, знову ж таки, через свого агента Штеменка. Ну, Сталін, звичайно, що теж помічав, що щось Берія занадто уж активний, занадто він інтригує і щось, в якісь у нього є свої плани явно. І тому вождь уже в 1951-1952 роках уже починає розгортати так звану мігрельську справу, яка була спрямована проти Берії. Сам якраз Сталін говорив слідчим: шукайте великого Мінгрела. А якраз таким великим Мінгрелом був саме Берія. Ну і в Грузії почалися арешти людей Берії, якраз представників його національності, яких він теж просував. Почалися репресії, проти Берії почали котити діжку, ситуація ставала складною. Так само якраз в 52-му році Сталін уже почав проти своїх старих соратників, Молотова, Мікояна теж уже готувати якісь удари, готувати над ними процес. Плюс арешт Абакумова відбувся, почали розганяти справу лікарів і так далі, і тому подібна ситуація, звичайно, що загострювалася. Берія розумів, що пора діяти, що його просто-напросто можуть знищити. А він не хотів повторювати долю Ягоди Єжова, в нього були зовсім свої плани, він хотів ліквідувати Сталіна. Хоча Берія не був уже ні міністром внутрішніх справ, ні міністром державної безпеки, однак в силових структурах було дуже багато його ставлеників, які йому всіляко допомагали. Зокрема, щоб під шумок цієї ж справи лікарів було, зокрема, заарештовано особисто лікаря Сталіна. Взагалі всіх його лікарів було переарештовано. Замість них там нових людей, які зовсім нічого спеціально таких підбирали, які не дуже там могли йому якось допомогти. Плюс багаторічного начальника охорони Сталіна, генерала Власика, теж було заарештовано. І особисто секретаря Сталіна Поскребишева теж було відсунуто на другий план, позбавлено посади. За цим всім, звичайно, що стояв Берія, а з ним блокувалися вже Маленков, Булганін, Хрущов. Ну і ось вся ця компанія 28 лютого 1953 року була на останньому бенкеті Сталіна. Звичайно, у Сталіна були проблеми зі здоров'ям. Звичайно, це вже була немолода, літня людина, і він вів абсолютно нездоровий спосіб життя, вживав алкоголь, курив і так далі. Однак у нього якихось там серйозних проблем з здоров'ям, щоб він раптом раз і захотів помирати, в лютому 53-го року не було. І взагалі, звичайно, те, що Сталін був ліквідований, це заперечувати неможливо. Тут питання лише в одному. Чи змовники його отруїли, чи змовники якось просто скористалися тим, що йому стало погано, і його добили. Тому що факти говорять самі за себе. Берія, Хрущов, Булганін, Маленков, Молотов та інші, вони ніяк не допомагали Сталіну. Тобто, взагалі, коли Сталіну стало погано, йому ніхто не допомагав, йому не надали ніякої допомоги. Бо більше того, знову ж таки, була змінена охорона якраз вождя. Плюс начальник охорони, тієї команди, яка охороняла Сталіна в ту ніч, з 28 лютого на 1 березня 53 року, полковник Хрустальов сказав охоронцям Сталіна, щоб вони всі лягали спати, щоб ніхто не турбувався, що, мовляв, такий от усний наказ вождя. Ну і охоронці, звичайно, відійшли. Ну і от була зміна в Хрустальова, і поки він був на зміні, то ніхто там, відповідно, нічого не цікавився, що там зі Сталіним, вже почався день 1 березня, він не виходив з свого кабінету.
Ну а потім уже, відповідно, вже повідомили Берію та інших там кремлівських сатрапів, щоб вони вже з'явилися. Лікарів не стали викликати, звичайно, навіть коли вже стало зрозуміло, що йому явно Сталіну погано. Берія війшов в його кабінет, побачив, що Сталін лежить там в калюжій сечі, а він і хрипить. І Берія просто сказав, що хазяїн просто сильно випив і спить, і він не хрипить, а хропить. І, відповідно, його не треба турбувати, все добре, і охоронці розійшлися, мовляв, Берія сказав, що все нормально, значить все нормально. Ну і вже з великим запізненням таки було викликано лікарів до Сталіна, то за деякими даними Сталін навіть кров'ю блював, що може свідчити на те, що він був отруєний. Ну і лікування там так собі відбувалося, робили все можливе, щоб він точно вже не оклигав. Ну і врешті-решт 5 березня 53 року він нарешті помер. Ну і знаменитий епізод з цього, коли радісний Берія якраз крикнув тому самому полковнику Хрустальову: «Хрустальов, машину!» і відправився в Кремль. І зразу ж Сталін ще валявся в своєму ліжку, як уже Берія починає дуже енергійну діяльність. Свого дружка Маленкова він робить головою совєтського уряду, головою Совєта міністрів СССР. Таки, ну і Берія взагалі розраховує, що Маленков буде його маріонеткою, і таким чином через нього він буде здійснювати поки що неформальне керівництво Совєтським Союзом, ну а потім вже повністю перейде вже офіційно до керівництва державою. Сам же Берія стає міністром внутрішніх справ СССР. Він взагалі дуже енергійну діяльність знову ж таки розвинув. Зокрема, щоб показати народу, що от він захисник народу, такий добрий чоловік, що от усі злочини були, це Сталін злочинець, а от вони хороші. Десталінізацію саме Берія почав. Він зразу ж в березні 53 року переглянув справу лікарів. Лікарі ці всі були випущені з ув'язнення. Лікарка Тимошук, яка, власне, була там головною доносчицею, в неї було позбавлено орден Леніна, який вона отримала за цей донос на лікарів, через який ця справа почалася. Також почалася реабілітація жертв Ленінградської справи, які були знищені руками того ж таки Берія. Тепер він їх реабілітовує, але вказує, що це злий, поганий Сталін робив. А Бакумова, якого заарештували за Сталіна, не відпускають. Берія робить його відповідно відповідальним за репресії післявоєнного періоду. Також відпускають з ув'язнень заарештованих по Мінгрельській справі. Відбувається взагалі не реабілітація, ще відбувається випущення з в'язниці, випустили тисячі ув'язнених. Берія організував проведення такої масової амністії, так званої Беріївської амністії, коли сотні тисяч зеків було випущено. Ну, з них більшість все ж таки були кримінальники, а не політичні все-таки. Також Берія виступає за дуже енергійні такі заходи в зовнішній політиці, які кардинально взагалі суперечать не лише сталінській політиці, а й політиці Хрущова. Берія виступає за закінчення Корейської війни. Він виступає за нормалізацію відносин з Югославією. Він висуває ідею відмовитися від взагалі совєтської окупації Німеччини Східної, ліквідувати Німецьку Демократичну Республіку маріонеткову і об'єднати Німеччину. При цьому він заявляє, що буде краще, якщо буде об'єднана Німеччина. Нехай вона має свої збройні сили, а головне, щоб вона не була в НАТО. А ми тут нічого не будемо мати проти. Нехай Німеччина буде буферною зоною між Совєтським Союзом і країнами НАТО. Ну, достатньо, треба сказати, нормальна думка. Так само, як от щодо Югославії, він теж таку позицію займав. В совєтському керівництві були дуже незадоволені цим, зокрема, Хрущов, Молотов. Також у внутрішній політиці Берія взагалі просуває ідею коронізації нової, робить ставку на національні кадри в національних республіках, пропонує вирішувати питання з боротьбою ОУН-УПА на заході України, причому мирними методами. Так само і в країнах Балтії. Він розвиває дуже таку бурхливу діяльність. Взагалі ходили чутки, що Берія взагалі планує просто знищити комуністичний режим. Він взагалі, можливо, навіть міг хотіти і ліквідувати колгоспи, знищити совєтський режим. Тож він був, як совєтський режим, то економічну систему. Він дивився на Совєтський Союз як на свою очі. Він хотів зробити це державою, в якій має бути ефективне для нього управління. Він вважав, що наявна система політична і соціальна є неефективною, тому її треба замінити на ефективнішу капіталістичну. Також він намагався розділити взагалі державний апарат від партійного, окремо КПСС, окремо уряд. І взагалі він хотів, щоб уряд мав реальну владу, комуністична партія десь там на задвірки була відсунута, просто якась там громадська організація, нехай там кричать скільки хочуть. Тому Берія, зокрема, він і не став там першим секретарем ЦК КПСС, не захотів бути. Хрущова поставив, думаючи, що цей тупенький колгоспник там ніякої загрози не представляє. Ну тут Берія якраз і промахнувся, тому що виявилося, що Хрущов виявився найхитрішим у всій цій історії.
Ну ось у червні 1953 року відбувається державний переворот. Хрущов на свій бік залучив таки Маленкова, Мікояна, Булганіна, звичайно, що то і так був другом Хрущова. Молотова залучив, армію головне, Жукова, Москаленка та інших воєначальників. Ну і на засіданні президії ЦК КПСС Берія був заарештований. Після цього почалися арешти його взагалі соратників Меркулова, Кобулова, Деканозова та багатьох інших, їх там теж почали всіх масово заарештовувати. Меншика теж заарештували, який був міністром внутрішніх справ УССР на той момент. Потім цих всіх людей їх разом з Берією будуть судити. Хоча, знову ж таки, є версія, що Берія насправді був убитий під час затримання, тому що жодної тюремної фотографії немає взагалі. Якихось там даних, просто якісь свідчення зацікавлених осіб, які були зацікавлені в тому, щоб стверджувати, що офіційна версія, що Берія був заарештований, там були допити і так далі, і тому подібне. Як би там не було, але з офіційною версією в грудні 1953 року відбувся суд. Головою суду був маршал Конєв, а потім майбутній маршал Совєтського Союзу Батицький після вироку суду розстріляв особисто Берію у підвалі штабу Московського військового округу. Ну а незабаром був заарештований його добрий друг з Азербайджана Мір Джафар Багіров. Він теж був заарештований і розстріляний. А це вже в Азербайджані буде судовий процес. До речі, якщо вас це цікавить, можливо, про Багірова навіть знімемо відео. Це, знову ж таки, теж колоритний персонаж, про нього теж можна дуже багато говорити. Лаврентій Берія один з головних взагалі злочинців взагалі совєтського режиму, тому що злочинний весь совєтський режим. Тут не варто все скидати тільки на Сталіна чи Берію. Вся совєтська система була злочинною, ворожою, людиноненависницькою з самого свого початку своєї історії в 17-му році до самого свого краху. Берія просто в цій системі був одним з таких найуспішніших злочинців. Так, я забувся ще сказати про те, що от він же був відомий гвалтівник, дуже багато там дівчат молодих гвалтував, це теж йому потім інкримінували на суді в 53-му році. Взагалі про Берію, знову ж таки, хоч у нас і велике відео зараз, ну, знову ж таки, розумію, що багато чого не сказали. Ну, знову ж таки, літератури про Берію чимало, можете читати в інтернеті, там, в бібліотеках. І відеофільмів про нього. В сучасній Росії Берію героїзують, ефективним менеджером вважають. Ну, такий собі ефективний менеджер. Рабовласник, який там рабів з ГУЛАГу. Ну, коли в тебе там сотні тисяч, мільйони рабів, які безкоштовно на тебе працюють, звичайно, що в тебе будуть економічні показники на папері дуже успішні, бо на тебе працюють люди, яким не треба нічого платити, які там за миску якоїсь баланди будуть працювати постійно на тебе десятиліттями. То, звичайно, що тут такий ефективний менеджер. Ну, і атомну бомбу створив для Совєтського Союзу клас. Люди з голоду помирали, зате в них була своя атомна бомба, щоб лякати американців. Мабуть, що найголовнішим взагалі вчинком Берії є ліквідація Сталіна. Заперечувати це немає жодного сенсу. Звичайно, що він керував ліквідацією Сталіна. Добре, звичайно, що він його вбив. Так, краще було б, щоб раніше, звичайно. А ще було б краще, якби він Совєтський Союз розвалив, а він цілком міг би це і зробити, якби Хрущов і інші його не ліквідували. Ну, це вже так будуть, мовити, історичні фантазії. Ми ніколи не знатимемо, що було б, якби Берію не ліквідували. А що ви думаєте про Берію, його діяльність? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!